Добро на кермо! Студенти факультету психології Прикарпатського національного університету придбали та передали нацгвардійцям позашляховик. Благодійний збір, розповідають, відбувався у кілька етапів. Організували більше десятка різноманітних заходів, бо ціль мали амбітну – 300 тисяч гривень. Це був ярмарок, це були аукціони, розгляди, обійми за донат. Тобто ми приклали багато зусиль, щоб зібрати на цей автомобіль. Ми зібрали суму близько 300 тисяч гривень на цей автомобіль. Чому це важливо? Бо зараз такий час, що якщо ти нічого не робиш, то потім воно вилізе боком. Тому ліпше зупинити ворога зараз, ніж дочекатися, поки він буде тут. Це акція, яка мала не просто матеріальне завершення, тобто придбання автомобіля, але вона мала і велике таке значення, можна сказати, виховне. Тому що дуже важливо було відчути молодим людям, як вони можуть зараз долучитися, перебуваючи в тилу, відносному спокою, як вони можуть долучитися безпосередньо до підтримки військових. На початку акції, яку проводили разом із благодійним фондом «Сила добра ІФ», була велика потреба в пікапах та в процесі пріоритети й запити від 50-го полку імені Семена Височана змінилися. Тож, зрештою, для нацгвардійців придбали інше авто. Це дуже потужна машина, яка може евакуйовувати поранених з поля бою. Вона дуже маневрена і дуже швидка, і дуже прохідна машина. Тобто на даному етапі виконання службових обов'язків 50-го полку ця машина, наскільки ми розуміємо, буде дуже корисна в плані евакуації, підвезення БК, боєкомплекту, ну і так далі. Тобто ця машина буде виконувати певні свої специфічні... Військовим ключі від авто, а студентам та колективу університету – подяки від нацгвардійців. Кажуть, така техніка на передовій – на вагу золота. Автівки ламаються, як будь-яка техніка, вона завжди потреба дуже необхідна. Ми на даних транспортних засобах здійснюємо як доставку особового складу на позиції, так і провізію доставляємо, БК доставляємо, здійснюємо евакуацію поранених. Дуже потрібно такі транспортні засоби. Тепер, кажуть військові, авто поставлять на облік і вже невдовзі позашляховик поїде на схід країни виконувати бойові завдання. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.